На Закарпатті шукають безвісти зниклого чоловіка. 16 жовтня до правоохоронців із заявою про зникнення звернувся його рідний брат. Ще 14 жовтня він пішов із будинку, який знаходиться у селі Старе Давидково Мукачівського району, і не повернувся. Його прикмети – зріст 180-185 сантиметрів середньої тілобудови, волосся сиве коротке, шрам на лобі, шрам на потилиці, татуювання групи крові на лівій руці. Повідомляється, що місце проживання покидав неодноразово. Раніше судимий зловживає алкогольними напоями. Якщо комусь відомо, де може перебувати чоловік, телефонуйте на лінію 102.